Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Тобі, Сину і Святому Духові. Всегда мог подбодрить, пошутить, поддержать. Ну, однозначно ничего плохого сказать не могу, только положительные, хорошие воспоминания остались о нем. Жалко говорить в утвердительной форме, что это теперь просто воспоминания об ушедшем человеке. Вот это вот больше всего печали. Постановки шкільного драмтеатру. Він скрізь був учасником і ведучим, і був одного разу Дідом Морозом у нас на святі. Ну, тобто, дуже активний учень був. Заступниця директорки з навчальної роботи Кушогумської гімназії «Інтелект» Ірина Забейворота показує фото з Володимиром Швецем, зроблені під час репетицій у шкільному драмгуртку та зі свята першого дзвоника. Володимира запам'ятала як активного, життєрадісного і завжди готового до будь-якої участі в шкільних заходах, в районних заходах. Він і спортсмен, і активіст, і артист. В основному це легка атлетика. Був учасником шкільних спортивних заходів, спартакіад шкільних. Вчителька зарубіжної літератури Марина Гаєнко навчала Володимира Швеця з 5 по 11 клас. Каже, він завжди прагнув миру, а в старших класах брав участь у літературних балах. Володимир із тих учнів, яких запам'ятовуєш на все життя. Настільки він був позитивний, безпроблемний. Він завжди хотів, щоб був мир і злагода серед усіх учнів. Він намагався помирити, сам дружив з усім потоком. У нас було 3 класи. Марія Юдіна навчалась разом із майбутнім захисником України у школі на клас старше. Показує класну кімнату Володимира Швеця та шкільну сцену, на якій він грав у драматичному гуртку. Завжди він був у компанії своїх однокласників, завжди в центрі спілкування, усміхнений, компанійський. Ну, це дуже важко сприймати, що ось вже немає цієї людини. Був усміхнений, любив життя, такий молодий, ще міг би жити і жити. І тепер війна забрала в нас його. Коли прийшла ця звістка, буквально вся громада вибухнула сумом, жалем. Всі згадують його тільки дуже добрими словами. Боронити Україну Володимир Швець почав у зоні антитерористичної операції. Потім служив за контрактом у Збройних силах України. Спочатку російської агресії стояв на захисті Охтирського району, що на Сумщині. Загинув від артобстрілів ворожих градів. У Кушугумі, звідки родом Володимир Швець, у нього залишилась дружина, мати, брат та сестра. Поховали героя на Балабинському цвинтарі. Новини на Суспільному. Запоріжжя.